У гонитві за місцем народного депутата України від 27 округу, як то кажуть, усі засоби зійдуть. Один із кандидатів, Олександр Тигов, наголошує, через купу бруду в цій передвиборчій кампанії він все ще обмірковує варіант відмовитися від виборів і слідувати своєму головному принципу – просто робити добрі справи, а люди вже помітять. Однією такою справою сьогодні стало більше. В Дніпровському військовому шпиталі через постійні судові тяжби очікувати допомоги від держави не доводиться. Фінансують лише найнеобхідніші ліки та медичну апаратуру. Саме тому ранкові фурі повні нових ліжок тут були особливо раді. В цей складний для нас, можна сказати, час, момент, коли в країні йдуть бойові дії, він вирішив оказати допомогу. Подарив госпіталю 10 кроватей механических, электрических, которые поднимаются, могут изменять положение, что способствует удобству. Также прикроватные тумбочки туда входят и прикроватный столик. Также им оказана помощь при